України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. Сьогодні 57-й день героїчного спротиву нашого народу. А також чистий четвер – це день особливої сили. І кожен з нас на своєму місці чистить українську землю від російської орди. Про те, як ми щодня очищуємо свою країну на різних фронтах – далі. Два сигнали повітряної тривоги та обстріл ураганами прикордонної території. Так пройшла ніч на Дніпропетровщині. Російські окупанти завдали удари системою залпового вогню по Зеленодольській громаді. Внаслідок обстрілу місцеві залишилися без води та світла. На щастя, обійшлося без загиблих чи поранених. Постраждав й об'єкт інфраструктури. У будівлі вибило шибки. Наразі фахівці вже відновили мережі електро- та водопостачання. Загалом ситуація в регіоні контрольована. Техніки та живої сили ворога на території немає. Хлопці наразі комунальних служб, РЕС, газові служби, ДТЕК працюють на передовій. Вони, як окремий рід військ, виходять, виконують завдання, бойове завдання, відновлюють нам світло, газ та воду. І ми не відчуваємо з вами, що поряд іде війна. Дякую вам, хлопці, ви найкраще. На останній території Криворізького району все під контролем. Щодо святкування Великодня, то через наближеність Криворіжжя до лінії фронту військова адміністрація ухвалила рішення не скасовувати комендантську годину в ніч з суботи на неділю. Вона діятиме з 22 до 5. Аналогічне розпорядження видала й Нікопольська районна військова адміністрація. З 22-23 квітня до 5-24 квітня на території району, зокрема й Нікополя, діятиме комендантська година. Темної пори доби дотримуватимуться і режиму світло маскування. Вуличне освітлення буде вимкнене. У документі зазначається, релігійним громадам необхідно передбачити проведення святкових заходів 23 квітня до 21, а 24 квітня із 6. Дніпропетровщина відправила транспорт для евакуації людей з Нововоронцовської та Високопільської громад на Херсонщині. Рашисти погодили зелений коридор. Жителів окупованих територій вивозитимуть 16 машин. Карети швидкої рухаються з проблисковими маячками, крім того, на них та автобусах з кожного боку майорять білі прапори. У швидких – медики та представники Червоного Хреста. До Херсонської області колона поїхала за маршрутом Мар'янське, Поворотна Кавуні, Миролюбівка, Нововознесенське, Високопілля. У зворотному напрямку автівки стартують о 12:20 з Високопілля і зроблять 4 зупинки. Там до колони можуть приєднатися місцеві на власному транспорті. Евакуація триватиме до 16-ї. На час роботи зеленого коридору оголошено режим тиші. Також окупанти пообіцяли безперешкодний пропуск через усі свої блокпости. У Дніпрі від початку війни компанія «Друзів столярів» зосередила зусилля на виготовленні ліжок. Логістика проста – сировина, обробка, збір, доставка. Переважно працюють для шелтерів, де знаходять притулок переселенці. Аби зекономити простір, майстри роблять ліжка двоповерховими. Деталі у наступному сюжеті. Зручні та дебелі. За таким принципом столяри-аматори вже більш ніж місяць виготовляють ліжка. Вони досить міцні. Ми робили їх і для військових. Такі нормальні, міцні чоловіки. Нарікань я не чув. Самі благодарності. Спочатку облаштували спальні місця для тероборони і ЗСУ. Тепер допомагають переселенцям. Так склалося, що в першу чергу це біженці, переміщені особи. Менше для військових, тому що в полі це його не поставиш, тому це якісь розташування. Майже завжди там вже є якісь спальні місця. Допомагає Сергію його товариш. Андрій 18 років працював аудитором. Нині збирає конструкції та сверлить. Відкинув свою ручку і папірці, взяв шуруповерт. Під час воєнного стану мої послуги зараз нікому не потрібні. А вільний час є, що можна присвятити його добрій справі. У середньому хлопці майструють до 30 ліжок на день. Збирати конструкції, кажуть, справа не хитра. Зібрати 4 спальні місця, 2 кроваті,
скріпити їх разом. Десь 15 хвилин, якщо добре працювати без перекурів. Якщо воно скріплене, то виходить якось більше місця чи що. От, і якось легше, рідніше. Готові ліжка до шелтерів. Один з прихистків Дніпра вже отримав від дніпровських столярів майже 150 спальних місць. Та волонтерські центри розширюються, і нові ліжка конче потрібні. В цьому центрі основне поміщення – це этот хол. Здесь планується 50 чоловік. Мы хотим здесь поставить 15 кроватей, это будет 30 человек. И в других комнатах еще доставить, то есть это будут отдельные комнаты, чтобы там было плюс 20. Душ. Нам нужно сейчас доставить душевую кабинку. Сегодня мы покупаем бойлер, чтобы была горячая вода. То есть через пару дней мы уже открываемся. Наразі на Дніпропетровщині офіційно зареєстровано понад 135 тисяч переселенців. Тож замовлення від волонтерів на ліжка є щодня. Нині майстрам потрібні матеріали. Аби допомогти сировиною, звертайтеся за номером 067 567 6503. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Маємо пам'ятати чат-бот «Відлік 24.02», де кожен українець може публікувати свої історії про війну, поповнився новими розділами. До вже існуючих додали ще два – «Моє життя зараз» та «Людина, яка мене вразила». Нагадаємо, чат-бот створили на початку квітня за ініціативою Олени Зеленської. За минулий тиждень кількість історій, надісланих до боту, суттєво зросла, тому перша леді України запропонувала розділити їх на більше розділів. У розповідях багато емоцій, почуттів та бажань. Тож Олена Зеленська закликала українців й надалі ділитися пережитим і разом писати історію нашої спільної перемоги. Понад 60% жителів планети вважають, що Росія – загроза для їхньої країни. Такі дані отримали у новому дослідженні компанія Ipsos. Його провели онлайн у 27 країнах світу. Опитування показало, понад 70% людей згодні з тим, що їхні держави мають приймати українських біженців. Найвищі показники – у Швеції, Нідерландах, Іспанії та Польщі. А 17% опитаних підтримують відправку на підтримку України власних військ. Працевлаштування у війну. За майже два місяці активних бойових дій роботу на Дніпропетровщині знайшли тисячі безробітних. Найчастіше люди влаштовуються на сільськгоспідприємства. Працюють трактористами, водіями, підсобними робітниками, охоронцями. А ще працюють у сфері обслуговування – кухарями, продавцями та бухгалтерами, зазначають в обласному центрі зайнятості. Зараз у його базі понад 1300 вакансій. Є роботодавці, які одночасно з роботою надають і житло. Є також пропозиції для людей з інвалідністю. Статус безробітного можна отримати, звернувшись до найближчого центру зайнятості або оформити заявку в застосунку «Дія». До служби зайнятості звернулись і отримали статус понад 7 тисяч шукачів роботи. Більше 6 отримує допомогу по безробіттю. За цей період близько 5 тисяч працевлаштувалися, але ми розуміємо, що це ті люди, які реєструвалися і до військового стану. Якщо говорити про внутрішньопереміщених осіб, то сьогодні до нас звернулося 736 безробітних з інших територій України. На вступний тест до вишу зареєструвалося понад 30 тисяч абітурієнтів Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Майбутнім вступникам залишається у травні підтвердити намір складати тест на своїй інформаційній сторінці учасника ЗНО, а ще повідомити регіону, якому перебуватимуть у липні. Зараз у Дніпропетровському регіональному центрі оцінювання якості освіти обробляють документи майбутніх абітурієнтів. Нагадаємо, цьогоріч вступники до вишу замість ЗНО складатимуть національний мультипредметний тест. Він міститиме 60 завдань з української мови, математики та історії України. На виконання тесту – 1,5 години. Був Путін, став Еберхофер. У парку дикої природи в Баварії кабану дали нове ім'я. 3 роки тому його назвали Путіним через російське походження та значні розміри. Він важить практично 200 кілограмів, а це втричі більше, ніж типовий кабан з Німеччини. Однак через звірства російських окупантів в Україні власник звіринця вирішив змінити прізвисько тварини. Зоопарк шукав назвисько кабану через соцмережі. Люди прислали майже 2700 пропозицій.
позицій. Зрештою, кабана назвали Еберхофером на честь поліцейського з популярної в Баварії серії книг. Церемонія перейменування пройшла урочисто. Кабана пригостили тортом з марципаном і бісквітом, прикрашеним 5 усміхненими пацями. А на Миколаївщині службовий пес окупантів перейшов на бік України. Він вижив у бою, після якого його знайшли місцеві. Далі хвостатий на прізвисько Колбін потрапив до наших військових. З вівчарки зняли нашийники з триколором та наділи новий з тризубом. Тепер пес проходить службу в кінологічному підрозділі однієї з частин Миколаєва і готується захищати Україну від російських загарбників. На цю годину в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Ми не зламні, бо ми разом. Крокуємо впевнено до перемоги. Все буде Україна!